В ефірі «Підсумки дна», мене звуть Денис Бігус, і сьогодні в нас практично змагання. Хто створить найбільш безмістовну, безглузду крейзову нафталінову конструкцію? Змагаються голова терористичної організації ДНР, в минулому торгівець курями, Олександр Захарченко та прем'єр-міністр України, в минулому директор ринку Володимир Гройсман. Захарченко оголосив про створення Малоросії. Малоросія Захарченка – це та сама ДНРа, але з елементами фантазії Захарченка про легітимність. Типу, він і є єдиною легітимною владою в Україні, і тепер вся країна має приєднатись до його психічного новоутворення. Ти будеш клоуном з мачете. Загалом, повний хворобливий треш, якому, як на мене, приділили забагато уваги. І тут ви, мабуть, гадаєте, що такого захотів створити Гройсман, щоб потрапити у порівняння з оцим? Раду відповім. Раду прем'єр-міністрів України. Більше того, Гройсман переміг, і говоритимемо ми саме про нього. Тому що сонячні бурі у голові Захарченка мають хвилювати виключно його психіатра чи наркодилера, а Гройсман таки прем'єр. Він може і створити. Отож, на урочистому засіданні Кабінету міністрів кілька днів тому, на честь сторіччя українського уряду, Гройсман взяв ініціативу в свої руки і, не помивши їх, запропонував створити консультативну раду прем'єр-міністрів. Прем'єр-міністр України, якщо хтось не пам'ятає, це Леонід Кучма, Юхим Звягільський, Віталій Масол, Євген Марчук, Павло Лазаренко, Валерій Пустовойтенко, Віктор Ющенко, Анатолій Кінах, Віктор Янукович, Юлія Тимошенко, Юрій Єхануров, Микола Азаров та Арсеній Яценюк. Є ще Вітольд Фокін. Він був прем'єром у 91-му році, один рік, зараз йому 85. І все, що далі буде, не стосується цього діда. Я про нього ніц взагалі нічого не знаю. Так ось, якби Гройсман збирав цю гоп-компанію просто тому, що після його стрімкого кар'єрного злету йому там на горі навіть випити з ким рівним немає, то я б зрозумів. Засудив би, звісно. Є речі, які соромно робити на публіці, там шмаркатись в кулак або прагнути затусити з Кучмою. Але ж, ну, це проста людська слабкість, неприємна, але безпечна. Та ні. Він створює цей круглий стіл нафталінових старців, щоб реально з ними радитись. І більше того, він ще міністрів збирається туди направляти за порадами. Інакше, навіщо б ця рада створювалась на офіційному Кабміні? Гройсман хоче, щоб ця рада, цитую, розглядала стратегічно важливі питання для розвитку держави. Гройсман вважає, що, цитую, це буде хорошим механізмом обміну накопиченого за 25 років досвіду. Амігос, в нас 25 років досвіду, як не треба робити. Але ж навряд чи засідання цієї ради планують проводити у форматі в нас тут зараз буде новий етап приватизації. Пане Кучме, а що ви робили у ваші часи? Боже, яка фігня! Так, окей, зробимо навпаки. Або, тут в Нафтогазу проблеми. Юлія Володимирівна, як ви таке вирішували під час свого прем'єрства? Що? Як ти не посадили взагалі? Ну так. Ні, ми підемо іншим шляхом. 25 років вирішення оцими людьми важливих для розвитку країни питань. Це 79-те місце у рейтингу конкурентоспроможності, 83-те у легкості ведення бізнесу, 162-те за економічною свободою і десь там же 107-те за податковим навантаженням. В нас 25 років без відкритості, з архаїчними суспільними та економічними нормами, з договорняками на всіх рівнях і без стратегічного планування бодай на 5-10 років. І ось, нарешті є якесь вікно можливостей. Прийшли, нехай їх і небагато, люди ззовні, принесли свіжі ідеї, щось там намагаються реформувати. І що робить головний у виконавчій владі персонаж? Іде опівночі на кладовище накопати живих мерців для поради. Дякую за те, що ви мене запросили після багатьох років. Некромант!
Та більшість цих кадрів ми ще зарити толком не встигли, а вони вже знов в Кабмінівській раді. За якою логікою з ними взагалі радитись? Типу, вони довго заводили нас глибоко в цю дупу, і може хтось з них пам'ятає зворотній шлях? Ні, це не так працює. Весь світ б'ється за те, щоб встигати у темпах розвитку. Долучає провідних фахівців з провідними технологіями, а Гройсман витягає Пустовойтенка з Кінохом. Ні. Я ніколи взагалі не сумнівався, що Кінах не людина, а кібернетичне створіння. Але навіть кібернетичні створіння, вони застарівають. Навколо машини на штучному інтелекті їздять. Комп'ютер створено на 51 кубіт. А Анатоль Кирилович? Та я навіть не певен, що він транзисторна модель. Він скоріш на шестернях, як арифмометр. І щоб не повторювати помилки попередників, не обов'язково збирати їх у офіційну консультативну раду. Там якість попередників така, що єдине місце, де їх варто збирати, це тюремна камера, де вони ділилися б досвідом у форматі кримінальної справи. Або висилайте їх до Захарченка. Він там ніби претендує на правонаступництво. То перетворіть його еротичні фантазії на нічний жах. Але, будь ласка... Будь ласка, не потрібно витягати вудуїстські ритуали на офіційний рівень. Це були глибокі такі підсумки дна. Мене звуть Денис Біус. До зустрічі.